Вітаю глядачів телеканалу «Відкритий». За кілька днів країна буде відзначати День Незалежності. В нашій студії людина, яка для України і для самої незалежності зробила чимало. Дмитро Поворотній, військовий капелан. Вітаю вас. Вітаю. Дмитре, ви пам'ятаєте той час, коли саме Україна стала незалежною офіційно? Я пам'ятаю цей час. Я тоді був, служив в Збройних силах Радянського Союзу тоді ще, на Далекому Сході я був. Це якраз була середина моєї служби. Я в 90-му році був призваний на цю службу. В учебці був в Середній Азії. І от якраз літо 91-го року, якраз от оці події, проголошення незалежності, якраз я був в Уссурійську, служив тоді в Збройних силах Радянського Союзу ще. І нас, українців, з тієї частини, в якій я служив, не відпускали на батьківщину. Тоді якось домовленість була про те, що дослужувати, хто служить на території Росії, там вертаються там, в республіки, звідки вони призвані були, росіяни повертаються там, в Росію. Але з нашої частини нікого не відпускали, навіть нас в відпуск не відпускали, хоча положений був відпуск тим, хто прослужив там рік, там, допустимо, і гарно прослужив, да? То нас не відпускали українців в ніякому разі. Тому що майже 60% особового складу тієї частини були українці. Тоді люди проголосували за незалежність. А кілька років тому ми побачили, як Донеччина і Луганщина проголосувала за те, щоб позбутися цієї незалежності. Що відбулося за ці роки, що так сталося? Ну, я думаю, знаєте, це просто незрілість самого суспільства і розуміння самої людини, там, оцих дійсно такого поняття, як незалежна держава і тобто, громадяни незалежної держави. Ми цього не мали 70 років, більше 70 років при Радянському Союзі. Нас перевиховували в сенсі того, що у нас немає там певної національності, ми всі єдиний там совєтський народ, оце така общність. І щоб ми там, я не кажу, що не було людей свідомих, там, хто вони по національності, але в більшості люди були байдужими до цього. Да? Просто проживали на Україні, українці. А насправді вартість цього і що це значить в житті людини мати свою державу і усвідомлювати себе громадянином цієї держави, українцем там, власне, те, про що ми кажемо. І, скоріше, це із-за цього і якби відбулося. А ще, я думаю, що спрацювало, скоріше, це, знаєте, питання ковбаси. Ну, так, спрощено. Що дійсно так нас тримали ті люди, які були при владі, да? Я завжди кажу, що причина, що війну допустили саме ті люди, і відповідальність має бути на тих людях, які впродовж більше 20 років були при владі. Саме вони своєю діяльністю чи бездіяльністю допустили до цієї ситуації. Розділяли суспільство на сорти, по релігійним ознакам, по етнічним ознакам, по мовним ознакам розділяли цю тему. І от просто це спрацювало, цей великий комплекс, на жаль, спрацював, і ми дали це зробити, і це з нас також вони не знімають, тому що ми дозволили це собою зробити. А при цьому країна-агресор дуже із великим задоволенням підхоплювала всю цю бездіяльність або там корисливу діяльність і використовували на свою користь. Звичайно, тому що, що б там не казали, ми там, знаєте, там от буває там таке шапкозакидательство, та от Росія така, там от у них і умовне має, там живуть декілька міст всього лише там, да, там центральних. А насправді треба зрозуміти про те, що структури, які керують в Росії, цим структурам не одне десятиліття, і спадковість в цих структурах є. І є у них розуміння того, чого вони хочуть для своєї держави. І це нам також треба повчитися. У них вони не жаліють ніяких ресурсів, в тому числі і життя людей, своїх людей, чужих людей, для досягнення своєї мети. Вони використовують в цьому економічні важелі, вони використовують для цього політичні важелі, вони використовують для цього церкву. Як структуру. Церкву як структуру для того, щоб розділяти і володарювати. І у себе в країні, і в навколишніх країнах. Ну, а насправді, як ви вважаєте, коли українці усвідомили, що таке незалежність?
Я не думаю, що це усвідомили всі. Я думаю, що відсотковий, знаєте, такі поняття, там, відсоток тих, таких людей, я думаю, що він не дуже великий. Просто давайте так розуміти, що кожен також по-своєму розуміє оце розуміння там, гордості за свою державу, там, національна свідомість. У кожного вона різна своя. А це тому, що у нас не було, на жаль, і я це також повторюю завжди, впродовж цих більше 20 років, зараз вже 28 років незалежності, не було якоїсь ціленаправленої системи освіти патріотичної в хорошому сенсі, не отої радянської, там, да, там, хоча звідти також можна дещо брати. А от дійсно прикладів, а у нас їх дуже багато. От давайте, ви також людина освічена, ви от зрозумієте, ми набагато, основна маса українців, особливо там старшого покоління, вище там середнього віку, ми набагато краще знаємо щось про історію чи історичні міста Росії. Там Золоте кольцо ми знаємо. А чи знаємо ми фортеці, старовинні фортеці на теренах нашої України? Я потрапив буквально пару років тому в Білгород-Дністровське, я був вражений оцією фортецею, цією історією цього міста. Це одне з найдавніших місць України, вірніше, найдавніше місце України, а то і Східної Європи. І ми цього не знаємо, це у нас. Ми не знаємо те, що у нас тут, в Дніпропетровській області, на Січеславщині, історичних місць, які пов'язані з нашою українською історією, самобутною історією. А у нас все про общність людей, про братські народи, розумієте? І от якби була у нас система цього виховання, в гарному сенсі слова патріотичного, то ми би усвідомлювали, і у нас би розуміння патріотичності, гордості національної свідомості, у нас би було більш-менш, знаєте, таке, як це от має бути, а не просто взагалі. Так роблять всі розвинені, звичайно, цивілізовані країни, бо вони розуміють, що саме за цим майбутнє покоління, звичайно, і чи буде воно відстоювати інтереси власної своєї держави. Країни. Тому що так і є. Хто б нам не казав про глобалізацію, все одно свої країни живуть, вони, ну скажімо так, от ми повинні бути україноцентричними. Да? Французи франкоцентричні, німці так само. Британці так само, шведи так само. Ніхто себе не відчуває громадянином світу взагалі. Це, ну, там, це такий, знаєте, рівень, особистий рівень, там, гражданин світу, да? Громадянин світу. А взагалі люди усвідомлюють себе як частина цієї держави, цього народу і реалізують себе так само для, в цій державі, в цьому народі. Але коли зараз почалася війна на Сході, все одно влада не зробила цих важливих кроків. Звичайно, не зробила, і це дуже погано. Ну тут я, знаєте, для себе, я не кажу, що немає вини в цьому, провини, да, впевнені. Але тут же ж теж треба розлічати, чи був час на це, бо я просто згадую 14-й рік, і багато людей це забули, а може і не знали цього. Не було армії. На початок бойових дій в Криму, на Донбасі, кількість військ на цих теренах там, Донбасу, да, там, ну, Східної України, там, було всього лише декілька тисяч. Це арифметична кількість, а я не кажу про боєздатність і боєготовність цих Збройних сил. І що треба було відновлювати, багато чого розваленого, що ціленаправлено, цілеспрямовано руйнувалося. Армія, служба безпеки, скільки зрадників досі там було і досі є, розумієте? І це система, ми прості, ну, прості люди, обиватели, ми цього не розуміємо і не усвідомлюємо навіть, наскільки це складно все. І я думаю, що тут є певна недопрацьовка, дійсно, але я не думаю, що це злий умисел був просто в цьому, що не було. Не дійшли щось. Руки? Ну, можливо, так. Можливо, а як так. Думаєте, нова влада буде йти по цьому шляху? Ну, я вважаю, що це потрібно робити. Тут треба просто розуміти, що у нас, на жаль, немає досвіду спадковості якоїсь, знаєте, спадковості якихось речей от в державі. Я особливо в цьому не розбираюся, проста людина. Але я розумію, що державотворення і адміністрування державне – це також наука і складна наука, на це навчаються люди. Да? Але от, на жаль, я так розумію, що у нас немає ще таких якихось спадкових таких від влади до влади, які переходять, да, якогось розуміння напрямку держави. Хоча один із напрямків був – це, до речі, церква.
це реалізація самостійності церкви. Да? І от патріарх Варфоломій, буквально от недавно інтерв'ю у нього було, що він сказав, що єдиний президент, який тільки не піднімав питання про незалежність церкви. Але довів це питання це до був, кінця саме Порошенко. Да, це був Янукович, який тільки не піднімав. Тобто Кравчук піднімав в певному сенсі це питання, Кучма піднімав це питання, Ющенко підолював цю тему. Да? Ну, вдалося при Петрі Олексійовичу Порошенку, слава Богу, це зробити. Тобто я розумію, що є певні, і вони мають бути в державі, якщо ми хочемо, щоб вона у нас відбулася, держава хоча б, бо багато чому, що у нас ще немає, то мають бути якийсь спадковий напрямок, який буде переходити від влади і а окрім церкви, для вас який показник зрілості незалежної саме країни? Свідомість самих людей. От вона дійсно дуже змінилася. Зараз на хвилі оцих подій, які відбулися, там Майдан Гідності, Революція Гідності, потім оці буремні події російської агресії, добровольчий оцей рух, я побачив, і для мене це було найтаким, знаєте, Божим благословенням, що Господь дав це побачити. Да? Тому що теж були у мене там певні такі моменти розчарування якогось, там нерозуміння, та хай йде так, як йде. Але я побачив небайдужих людей і їх дуже велика кількість. Я думаю, що яка б влада там не приходила, не змінялася, оці активні люди, які виховують інших людей, а воно виховує своїм прикладом цих людей, надихнуть інших, які стануть на їхнє місце, то будуть дуже гарні зрушення, і вже незворотні зрушення, вже вони є. Я вважаю, що вже незворотні зрушення є в нашій державі для того, щоб вона відбулася. Ну, власне, країну зберегли саме звичайно, прості люди у 2014 році. Це було Боже диво. Я ж кажу, що не було тих, скажімо так, структур, які є атрибутами держави, да? Це армія, одна із наріжних каменів. Армія, там збройні формування, такі серйозні, Служба безпеки України, який був майже філіалом, да, ФСБ. Але все одно устояли завдяки людям, устояли завдяки тому, що тоді люди, які були при владі, змогли цю активність людей підтримати, дати напрямок нормальних, адміністрування зробити, тому що це також важливо було, знаєте, щоб логістику наладити і все таке інше. І я думаю, що буде все добре. Що, на ваш погляд, робити взагалі з тими територіями, які сьогодні не підконтрольні Україні? Про це важко казати, знаєте, тут є багато таких пропозицій, знаєте, там рубануть з плеча в плані того, що огородити, ми людей вже втратили, огородимо це їх колючим дротом і тому інше. А інші кажуть про те, що там дійсно там є багато людей, українців, які усвідомлюють себе як українці, да? І знову таки, це от те, що от перше питання ви задавали, чому так, чому от люди, голосуючи за українську незалежність, да, незалежність держави, а через 25 років пішли на ці референдуми. Да? Це от якраз незрілість нашого суспільства і людей. Але от те, що дійсно там неоднорідна настрої, да? Тут ще важливо зрозуміти те, що а як би ти себе повів в цій ситуації, коли немає підтримки? Ми з вами знаємо, що Дніпро також було на межі, ледь-ледь устояло. Ледь-ледь завдяки багатьом складовим, починаючи від там, людей, які були при владі, які утримали певні речі, да? Неформальних лідерів регіону, які також допомогли це утримати. Да? Потім небайдужих людей. Ми ледь-ледь також не впали. Да? І от, а як би по-іншому було? Де б ми ділися? Хто б да, виїхав, а хтось би лишився. І цим людям дуже важко. Але більшість людей, які зараз живуть на окупованих територіях, мені здається, ті, хто міг, вони все-таки полишили. Я знаю багатьох людей, які повернулися. У мене є там... Зараз вже повернулися? Ну, повернулися декілька років тому. Десь вони тут два роки вони тут помитерствували, не вдалося. От у мене є приклад гарний. Там, от, це особисто те, що я знаю. У мене там знайома така вже жіночка в літах, познайомилася в храмі, вона... Порядна, абсолютно порядна, пропрацьовита жінка, просто там хвора вже, там у неї там тиск, там діабет, там, здається, щось таке. Ну, вона прихожанка храму була, де я служив, там познайомилися, вона сама з Луганська, приїхала сюди до родичів в Дніпро, родичі не допомогли їй нічим.
навпаки, показували видом, що вона тільки обуза для них. Да? Вона в Кривому Розі пожила, також там у родичів теж там щось не вдалося. Там я там намагався, ну, якось підтримати її, там допомагав, чим міг, там якось фінансово, там якимись речами, там продуктами. Але от їй прийшлося їхати в Луганськ, тому що вона каже, там дом, я там тут я нікому не потрібна, я тут в приймах, тут нікому я не потрібна, вже по стану здоров'я і по віку мені, я ніде не влаштуюся. І вона там зараз живе, я інколи там їй передаю там, гроші там, на ліки, там, чи ліки передаю від тиску, там, як подається. Але вона хотіла, просто не було можливостей. І таких людей дуже багато, да, тому що, ну уявіть, ну, люди, які там жили, а там же не жебраки жили, там відбувшися люди, які будували своє життя, які планували, там, будували будинки, родину розбудовували, там, мали роботу, там, бізнес, ну нехай його немає, але вони там народилися і живуть. Що там робити? Що нам робити? Ну, треба час для цього, розумієте? І час, і Господь дасть вирішити. Нам треба просто розуміти і анонсувати про те, що ми не віддамо цю землю і цих людей. Це наша земля. Ми не віддамо цих людей, і прийде час, коли ми рішення знайдемо. Тому що мінлива політика і в зовнішній, і внутрішній, мінливі ситуації, які відбуваються там, розумієте, що може буде така ситуація, коли ми повернемо, і ми повинні повернути це. А що робити з Кримом? Така сама ситуація. Крим також наш. Крим взагалі це така сваволя, що в 21 столітті, знаєте, повторити сценарій там аншлюсу початку там 30-х років 20-го століття, і світ проковтнув це таким чином. Ну, як, не те, що він проковтнув, просто ми очікували, звичайно, більшого. Да? Але також ми повинні навчитися жити в цих реаліях. Нам треба, як би знаєте, ставати дорослими як народу, розуміти, що політика – це складна, і геополітика – це складна наука, в якій ми до цього були просто, знаєте, такими нами просто складовою, якою маніпулювали. Да? А тепер нам треба ставати гравцями тут. На мою думку, у минулого президента і команди там вдавалося на зовнішній арені відігравати там певну вже самостійну роль. Будемо сподіватися, що і новий уряд, який буде, новий президент, буде це робити і буде іграком саме, гравцем. Ну, до речі, новий президент вже відмінив військовий парад на День Незалежності. Ваше ставлення до цього? Я, знаєте, я як служив, людина, що служила в армії, для мене, наприклад, мені дуже подобається оця військова атрибутика. І вона не просто, знаєте, вона просто, аби солдати промарширували. Вона дуже великий сенс і мобілізаційний має, моральний вплив такий вона має. Для мене це, ну, показник гарний, що паради відбуваються. Було прийнято рішення, ну, ми побачимо, громадянське суспільство відреагувало на це по-різному. І не буде парада централізовано, який очолює головнокомандувач, буде інший парад, який люди захочуть саме провести. І це також, я думаю, що нам треба ці речі пережити, для того, щоб наша нація, там українці, да, політична нація ставала зрілими. Військовий капелан – це дуже важливо і дуже тяжко. Це не просто священнослужитель, який приходить на службу, це також важливо, але все-таки військовий капелан бачить весь жах війни, яка відбувається. Що вам допомогло встояти, зберегти себе? Ну, це віра, перш за все, розумієте, люба віруюча людина, релігійна людина, насправді релігійна людина, розуміє, що випадково нічого в житті людини не відбувається. І не просто однієї людини пересічної, да, а взагалі і суспільство навіть. Те, що ми з вами переживаємо, це Господь нам благословив це пережити, да? По наших непорозуміннях, по наших прегрішіннях там якихось. Да? І те, що я став військовим священником, це закономірно, но те, до чого Господь, можливо, і готував мене певний час. Я служив в армії, я доволі вже в зрілому віці прийшов до свідомої там віри. От. І я прийняв таке рішення, тому що я розумію, що це необхідно. Тому що я, коли був в армії, розумів, що має бути людина в середовищі армійському, бо має бути людина не із системи. Не замполіт, тому що це людина системи, довіри такої немає, має бути священник. Да? І от покликання капелана, воно дуже гарно в одній фразі, що таке капелан і що він має робити. Це бути поруч, отаке гасло капелана, бути поруч. Ми не нав'язуємося, і я ніколи цього не робив. Я просто
був поруч тоді, коли там було треба, коли я міг бути з хлопцями, там, з дівчатами і підтримувати їх навіть своєю присутністю. У когось виникала необхідність більш глибоких там релігійних якихось там дійств, то якраз я був поруч саме для цього. Я і сповідав, я і причащав, я хрестив, я молився з ними разом з хлопцями, спілкувалися на ці теми. Часто просто спілкувалися на якісь житейські теми. У когось дома проблеми якісь. Він із своїм побратимом не поділиться, що там дома не гаразди там з жінкою чи з кимось там з родиною там, да, не виходить. А зі мною він завжди поділиться цим. І йому не буде соромно там проявити свою слабість при мені. І вони знали, що я ніколи цим не скористуюся, їхньою слабостю. Тому це дуже важлива така, знаєте, місія. І саме це також мене надихало те, що я був необхідним. І, ну, лишаюся, сподіваюся, необхідним. А скільки часу ви провели саме в зоні бойових дій? Ну, багато, за оці майже 6 років. Перший рік взагалі там 3-4 рази на тиждень я завжди був там інколи з ночівлями. Просто такий графік був тому, що я розумів, що там сидіти, просто сидіти також немає сенсу. Тому я повертався сюди, організовував якісь волонтерські речі, там допомогу якусь гуманітарну, щось там, якісь там концерти організовував. Журналістів часто запрошував саме, бо я розумів, що наскільки важливо самим хлопцям усвідомити, що от приїхали журналісти, які їх покажуть. Україні ті, яка зараз мирна Україна, що ці хлопці, в яких умовах вони живуть, і завдяки чому цей мир, донести цю ідею. І це також один із таких, знаєте, аспектів моєї роботи. Я це усвідомлюю, він не менш важливий, ніж релігійна складова моєї праці як капілана. За ці останні 6 років для вас змінилось значення слова «незалежність»? Звичайно, вона дуже вартісно стала, тому що тоді в 91-му році, і це, ну, так воно і є, ми отримали просто її з неба. Я кажу, це Божий дар. І я розумію, що це був Божий дар. Божий дар не тому, що ми гарні, наше покоління, да? А тому, що багато століть про це молилися, цього прагнули, за це проливали кров, прикладали зусилля багато-багато поколінь. І от Господь вирішив, що в цей час нам треба дати оцю, відновити нашу незалежність. А наша справа, от тепер я теж зрозумів, нарешті-решт, от за ці 6 років, от такими втратами, і, бачите, сивиною якоюсь, якимись своїми внутрішніми травмами, да, і хворобами якимись, переживаннями, я зрозумів, що цей незалежність – це такий Божий дар, який постійно треба підтверджувати свою гідність, що ти гідний цього дару, а не просто. Ми можемо його втратити, знаєте, як і все, що нам навіть подарували. Якщо ми не будемо берегти якийсь подарунок, навіть коштовний, да, він втратиться. А цей найкоштовніший дарунок. Це той дарунок, який вище людини. Це Божий дар, він вище людини. Бачите, і багато людей за ці 6 років в Дніпропетровську область найбільше втратила хлопців і дівчат за ці майже 6 років, більше 500, там майже 550 загиблих в нашій області. То я розумію вартість цього Божого дару, розумієте? І відповідальність, що ми маємо отримати цей Божий дар. Ну, перші взагалі йшли добровільці, які не розуміли, куди вони йдуть, на що, можливо. Вони тільки розуміли завдання не дати зруйнувати державу. Ви з ними спілкувалися. Вони, ніхто не пожалкував про те, що пішов. Люди часто емоційно, може, і скажуть, що, знаєте, а от навіщо там? Тим більше, знаєте, на тлі таких от якихось політичних перипетій, там, знаєте, буває. Тому що людина живе в певному вже такому напрямку, і буває, що щось не співпадає з баченням. По більшості я не зустрічав людей, які б от щиросердно сказали, ні, я марно це зробив і все. В якийсь момент, можливо, такі думки приходили, такі слова лунали, але не тому, що дійсно вони були розчаровані в цьому, а тому, що, ну, так якось склалося зараз. А насправді йшли свідомо. Да, вони не розуміли, як там буде, тому що часто задавали такі питання, і от така ділема була, ну от ми йдемо, ну братський народ, вже знаючи, що Крим уже захоплений. Знаючи, що банди Стрілкова, Гіркіна, а це спецпризначенці Російської Федерації, це така собі, знаєте, методика Че Гевари була, що привнесення війни іззовні, да? Це все розуміли, що це загарбник прийшов. Але оця ділема, те, що нас виховували про братський народ, от вона спрацьовувала. І от треба було якби знаходити і слова, дуже і смисли. Дуже морально складно, напевно. Да, звичайно. Так, а ще додавалося тоді, от ви от пам'ятаєте цю балаклаву? Це не просто одягали для красоти.
а одягали тому, щоб захистити свою родину, тому що не було впевненості тим, що ми устаємо. І мені самому казали, навіщо ти туди йдеш? Ну от зараз порішають все там зверху, і ти виявився майже ворогом. Чому ти то, навіщо ти туди йдеш? І такі думки були, дійсно, чи встаємо ми, але все одно йшли. Одягали балаклави, ховали обличчя, не хотіли фотографуватися там, і щось ще скривали, і це правильно, тому що не розуміли, чим все закінчиться. Але пекельне літо 2014 року показало, що насправді ми устояли, і хто з нами, і що це справжня агресія. Ну, насправді, сьогодні дуже важливо не лише підтримувати тих, хто на фронті, а й тих, хто повертається. Так. Бо вони повертаються і бачать тут абсолютно спокійне, вільне життя. Тут люди там зі своїми турботами, вони якось трошки забули про війну. А особливо, якщо там трошки далі від'їхати від Дніпра, Київ – це взагалі ну, столиця і столиця, там абсолютно мирне життя. Що там війна, де там той схід? Люди не розуміють важливості того, що це потрібно підтримувати весь час. 24 години на добу. Як ви з цими людьми працюєте? От ви правильно замітили, що от я просто намагаюся зараз трошки, знаєте, я тут теж звик в певному напрямку рухатися. От зараз я для себе усвідомив, що треба мені також уже свою роботу вести, міняти оту війну на іншу війну. Там зараз багато капеланів, вже штатні капелани є, будуть, я думаю, впроваджуватися і далі по всіх частинах. Я думаю, що там такої вже задачі для мене великої не буде, а може і не треба. Зараз я бачу більш важливе завдання, якраз бути поруч з тими хлопцями, з якими я в свій час в 2014 році пішов разом на схід. Тепер мені треба з ними повернутися і бути поруч з ними і тут, в цих складних умовах. Тому що війна це таке травматичне середовище, яке травмує не тільки тіло, да, там, пораненнями, контузіями. Вона опалює душу і може випалити цю душу. І я вважаю, що зараз головне завдання якраз повертати хлопців додому з війни. Тому що можна повернутися додому, роками жити тут, а війна буде всередині жити і вбивати цю людину. І зараз над цим треба працювати. І працювати знов-таки, як ми в 2014-му починали, не чекаючи там якоїсь підтримки держави, там, що держава почне щось робити. Ми просто брали це і робили на свій розсуд, як ми думали, як ми розуміли. Зараз є досвід певний. І я думаю, що зараз нам треба мені особисто повертатися, з війни самому повертатися, думками, своїм серцем, душею своєю повертатися, також обпаленою. Повертатися і повертати хлопців додому. Дуже багато проблем. Руйнуються сім'ї саме із-за цього. Тому що дуже важко жити з такою людиною, яка живе війною. І я розумію цих жінок, і абсолютно я часто і підтримую їх в таких рішеннях. Треба нам повертатися самим з війни і хлопців повертати. А те, що ми не відчуваємо війни тут, в Дніпрі, і ще далі, там, тим більше далі ще, то я хлопцям кажу, хлопці, це навпаки. Показник того, що ви гарно зробили свою роботу. Ви саме там для того, щоб ми не відчули війну, а не для того, щоб всі жили війною. Ви там для того, щоб війна не прийшла сюди, в ніякому вигляді. Ні гарячою фазою своєю, не отими тривогами, депресіями, там, страхами, там, фобіями якимись, да, які можуть супроводжуватися. Значить, ви правильно і гарно зробили свою працю. А мирним мешканцям, землякам своїм, і не тільки, я таке саме кажу, дякуйте їм за те, що ви не відчуваєте війни. Бо багато хто каже, так нема війни. Я кажу, так її немає саме тому, що вони, ці хлопці, на сході. Це абсолютно вірно, але насправді ми бачимо і навіть за результатами виборів, що люди голосують за тих, хто і привів війну до нашої країни. Ну, бачите, ну скажімо, якщо так відсотковому там сказати, що саме оті політичні сили, які, як я казав, своїм царюванням привели до війни. Ну, які сьогодні їздять на перемовини до Росії. Ну, давайте казати так, це ж також показник для мене, великий показник того, що у нас відкрите суспільство. Є свої думки, у нас не тоталітарне суспільство. Є свої думки, є своя якась там, ну, програма там, руху, і люди бачать це. І от якраз у цьому відкритому суспільстві ми повинні навчитися доводити свою думку, бути опонентами і доводити свою думку саме не в приказному якомусь порядку, там через коліно ламати когось, а показувати справами. Я знаю і я впевнений, що за ці 6 років багато людей і політиків показали дійсно справи, які треба ще
оцінити нам, передумати і оцінити. І чи я думаю, що короткий час прийде, і ми дійсно подякуємо цим людям. Да? І, а з тими ну, треба бути опонентами, доводити, що ковбаса – це ще не все. Ну, насправді, так, незалежність – це не лише право, а й величезні обов'язки і відповідальність. І я сподіваюся, що люди все-таки почнуть розмірковувати так само. Я дякую вам за те, що сьогодні прийшли, і дякую за те, що ви робите для України, для Дніпра. Дякую глядачам телеканалу «Відкритий». Залишайтеся на нашому каналі і пам'ятайте, яким чином ми незалежні. Дуже вам дякую.